протирадіаційне укриття, електро- та водопостачання і автономне опалення. Усе це планують зробити у 53-й школі, яка зазнала руйнувань внаслідок пожежі у 2015 році, розповідає виконувачка обов'язків директора Олена Ковальова. За її словами, на це в рамках держпрограми виділено майже 189 мільйонів гривень. На 4-му поверху у нас знаходився кабінет хімії, і там сталося замикання. Пожар тушили майже 10 годин. За цей час згорів дах, вода прийшла до першого поверху і пошкодилися меблі, стеля, стіни до першого поверху кабінети. За 9 років відновлювати школу починають вже втретє. У 2017-му тут повністю замінили покрівлю. Наступні ж роботи почали у 2020 році, каже Олена Ковальова. За цей час на відбудову закладу з держбюджету виділено понад 111 мільйонів гривень, повідомили в Департаменті освіти та науки Запорізької міськради. Зараз ми знаходимося в коридорі, можемо бачити, тут зробили нову підлогу, стара вона в аварійному стані, заштукатурили стіни, замінені вікна, стеля теж була замінена на нову і ще підвісна стеля буде. Також з 2020 по 2022 рік у школі частково утеплили фасад та замінили простінки між кабінетами. Головна спеціалістка лівобережного відділу освіти Наталя Перепелиця розповідає, навчальний заклад планували здати в експлуатацію до жовтня 2022 року. Втім, через повномасштабне вторгнення роботи призупинили. А до цього був ковід. І я скажу, що це перший такий проєкт у нас в місті Запоріжжя. І дуже багато таких бюрократичних моментів, які затримували. І це було, скажімо так, обґрунтовано. Наталя Перепелиця каже, цього разу ремонтні роботи планують завершити до кінця року. За її словами, тут навчатимуться діти, яких після пожежі перевели до 52-ї школи, яка знаходиться у цьому ж районі. До 52-ї школи майже 6 кілометрів треба йти, тому учні, які будуть проживати в мікрорайоні 53-ї школи, ми сподіваємося, що вони повернуться в 53-ю школу. Це по-перше. По-друге, у нас в районі є школи, в яких взагалі нема укриття, і це дуже актуальне питання для батьків. Тому ми розраховуємо, що є такі діти, які прийдуть сюди заради укриття, заради того, щоб займатися очно. Коли була подія, всі вчителі практично перейшли в 52-ю школу. Є вчителі, які звільняються і які вимагають трудоустройства. І ми на сьогодні плануємо залучати вчителів зовнішніх. Школа розрахована на 300 дітей. Втім, за словами Наталі Перепелиці, за необхідності організують навчання у дві зміни, аби охопити більшу кількість учнів. Карина Галунова, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя.